Вітаю! В ефірі програма «Пряма мова», програма, де ми спілкуємося з відомими та впливовими людьми в тій чи іншій сфері. Із новим керівництвом у Рівненському управлінні юстиції відбулося багато змін. Про які зміни саме піде мова, про це у студії я поспілкуюся з начальником Головного територіального управління юстиції у Рівненській області Іванною Смачило. Вітаю вас, пані Іванно, в студії. От, власне, на державну посаду ви прийшли, можна сказати, з бізнесу, з приватності. Наскільки ваші уявлення про державну службу виявилися, так справдилися, можна сказати? Я не скажу, що в мене не було сподівань, чи були сподівання. Я знала, що я йду на відповідальну роботу, і знала, що мене чекає. Тобто в мене немає ні розчарувань, ні зачарувань. Побоювання ніякого такого не було. На посаді ви вже майже 2 місяці. Оце через 2-3 дні у вас вже буде 2 місяці. Скажіть, будь ласка, що першочергово вам вдалося зробити? Взагалі я йшла в управління, в органи юстиції працювати для того, щоб ефективно і швидко впроваджувати ті реформи, які впроваджує Міністерство юстиції. Бо дійсно, на відміну від багатьох інших міністерств, це дієве міністерство, яке хоче змін, не боїться ділитися своїми повноваженнями з іншими органами, не боїться прозорості, не боїться брати на місця кадри незнайомі, ризикуючи в тому числі своїм іміджем. Це свідчить про відкритість і готовність до змін. Щоб працювати далі, так. Наближатися, мабуть, ближче до європейськості якоїсь такої. Так. Які кадрові зміни зараз відбуваються? В Рівненській області? Так, в юстиції. Сьогодні, до речі, вже другий конкурс відбувається в Головному територіальному управлінні юстиції в Рівненській області на заміщення різних посад. І начальника районного управління юстиції в Острозькому районі, і на державних виконавців в районах. І ви знаєте, якщо перший раз у нас було мало кандидатів, сьогодні в нас більше, то вже триває прийом документів ще на ряд конкурсів, на десятки конкурсів. І люди, побачивши, що дійсно можна ні з ким не домовлятися, виправити свої сили, ми маємо вже десятки пакетів документів на наступні конкурси. Це мене дуже радує, тому що ми будемо мати можливість вибрати з кращих. А можливо, ви зараз розкажете, які це ще конкурси будуть? Наразі тривають конкурси на державних виконавців, на реєстраторів у місті, в районах. Далі ми чекаємо в найближчий час засідання кадрової комісії. Головою кадрової комісії буде заступник міністра юстиції України. І я думаю, що за наслідками кадрової комісії і за наслідками співбесід з керівниками виконавчих і реєстраційних служб у містах і районах будуть прийняті справедливі кадрові рішення, і як наслідок буде оголошено також конкурси на заміщення посад заступників керівників районних і міських управлінь юстиції в сфері реєстрації і в сфері виконавчої служби. А от, власне, пані Іванно, з чим може бути пов'язано те, що під час перших конкурсів так мало подавали свої, заповнювали анкети на ці посади? Ви знаєте, навіть колеги в управлінні мені казали, що людей не буде, бо дуже низька заробітна плата. Я до останнього в це не вірила, і це добре, тому що сталося так, як я думала. Людей достатньо, є з кого вибирати, і є люди з достатнім рівнем знань і бажань працювати. Я теж колись була випускником юридичної академії. Я знаю, що без досвіду юристів не сильно хочуть брати. Ми там, де дозволяють кваліфвимоги, якщо бачимо, що в людини в голові порядок, є бажання працювати, хоче мати досвід, ми готові брати таких людей, і ми їх беремо, і ми будемо їх вчити. Але це мають бути чесні люди, які дійсно навчалися, а не просижували, так, розумієте, так, і готові до відкритості, чесності і до досвіду. А от, власне, чи подають такі молоді юристи, які тільки закінчили університет, свої заявки? Так. Подають. Так, там, і де кваліфвимоги дозволяють, що є відсутність стажу, або, наприклад, є стаж у людей в період навчання, і кваліфвимоги жодних застережень немає, без проблем. А скільки часу триває цей конкурс? Процедура на державну службу однакова для всіх державних установ. Подається оголошення, визначається, з якого дня подаються документи. Ну, вони подаються з моменту офіційного оголошення, наприклад, в друкованому засобі масової інформації. Починається прийом документів, він триває від моменту опублікування місяць. На протязі місяця ми чекаємо до останнього дня, скільки буде кандидатів. Після того, як місяць завершується,
конкурсна комісія визначає день, в який буде цей конкурс проводитися, відповідно повідомляє конкурсантів. Ось таким чином відбувається письмовий спочатку конкурс, годину триває, 5 письмових питань. А потім, якщо особа, претендент, набирає більше 50 балів, 50 і більше, вона допускається до співбесіди. Тобто вже коли вона проходить співбесіду, тоді вона вже вступає на практику? Якщо вона проходить співбесіду, якщо декілька людей проходять співбесіду і конкурс дають, визначається краще, інші беруться в резерв. Якщо ніхто не проходить конкурс, значить він не проходить цей конкурс. Ми кого-небудь брати також не будемо. Не. Якщо рівень буде низький, ми будемо і далі оголошувати конкурси для того, щоб підвищувати імідж і рівень професійності в органах юстиції. Ну і давати, думаю, дорогу молодим людям, так, які тільки закінчили інститути, університети. От, власне, як проходить люстрація в управлінні юстиції? Адже зараз така тема, вона дуже і на часі, і дуже часто про неї говорять. Знаєте, в робочому режимі. Це, в першу чергу, витяги, паперова робота, паперові запити. Хочу сказати, що більшість людей, вони ж знають, підпадуть вони під дію закону чи не підпадуть. І ті, що підпадуть, зазвичай більшість своїй масі, вони і вже й позвільнялися. Ті, що не звільняли до останнього моменту, вони надіялися, що Венеціанська комісія не підтвердить, так, забракує ці процеси, але не виправдались їхні сподівання. Тому процес очищення влади триває, і дуже мало людей, які надіються, що десь та інформація, можливо, вона не виникне. Ну, вона все рівно є, бо в реєстрі ця інформація є. Але це поодинокі випадки. Ті, хто знав, що вони наражаються на небезпеку, вони вже самі подали свої заявки. А от, власне, на вашу думку, як повинна проходити така люстрація? Чи можливо, вона зараз правильно проходить? Вона проходить лояльно, на мою думку, і запізніло. Було б доречніше і набагато краще для нашої країни, якби спочатку незалежності ця люстрація в жорсткому вигляді відбулася, можливо, б ми мали б зараз в країні не таку катастрофічну ситуацію. Яка зараз є у нас? Так. Ваша, можливо, правда. Давайте перейдемо до реформ, до конкретики. Які зараз реформи очікуються у виконавчій службі? Виконавча служба в системі органів юстиції, вона така глобальна. І ця системна реформа, яка наміщається, вона теж буде глобальною. Планується введення інституту приватних виконавців. Тобто будуть діяти в Україні і державні виконавці, і приватні виконавці. Законопроект вже розроблений, і я надіюся, що вже до початку наступного року міністерство зробить все, що ми вже побачили перших приватних виконавців. Чим це краще для людей? В першу чергу, ця реформа краще для людей. По-перше, вона є антикорупційною, ця реформа. По-друге, вона є дієвою для отримання нормальних результатів по виконанню судових рішень. Там, де стороною буде держава, або є перелік визначених справ, де можуть виконувати рішення державні виконавці, але більша частина судових рішень буде виконуватись приватними виконавцями. І сторона-стягувач буде мати право звертатись до того виконавця, якому він довіряє, який є професійним, який, можливо, є дешевшим, який є швидшим. З нашого боку це буде контроль за діяльністю, будуть кваліфвимоги досить жорсткі до таких виконавців приватних, буде мотиваційна винагорода, дуже мотиваційна, передбачена законопроектом. Це не ті кошти, які зараз отримують виконавці, це достойна заробітна плата, гонорари від роботи. І саме головне, що держава не буде утримувати цих приватних виконавців, так як вона не утримує приватних нотаріусів. Тобто приватний виконавець буде сам забезпечувати себе приміщенням, забезпечити себе помічниками, стажерами і так далі. Держава не буде витрачатися. Але за рахунок своєї професійності вони будуть мати змогу, так як нотаріус. Можна провести таку аналогію. Так. Є державні нотаріуси, є приватні нотаріуси. І я не думаю, що з приватними нотаріусами у нас така велика проблема з корупцією. Аж ні. От, власне, СЕТАМ, він відноситься до реформи виконавчої служби? Так. До речі, так. Хотіла ще зупинитися на СЕТАМі. На сьогоднішній день все майно, яке реалізовується за виконавчими провадженнями, воно реалізовується через електронні торги арештованим майном. СЕТАМ, так званий СЕТАМ. Тобто будь-що, завод, літак, машина, стакан, мобільний телефон. Нічого не продається, окрім як через інтернет-аукціон. Що це означає? Що на сайті Міністерства юстиції є спеціальний такий онлайн-ресурс під назвою СЕТАМ.
туди, як коли заходиш, то воно виглядає майже як інтернет-магазин, дуже доступно в користуванні. Можна вибирати за категоріями, за областями, за категоріями товарів, наприклад, транспорт, мода і так далі, обладнання. Тобто дуже багато. Ось, є регламент, він зрозумілий всім, хто вміє елементарно користуватися інтернетом. Але відбувається аукціон. Що значить аукціон? Це означає, що якщо раніше майно, яке на ринку вартувало якісь кошти, то за наслідками виконавчого примусового стягнення воно занижувалося. Програвав боржник, бо він не зміг віддати би всі борги, там і програвав стягувач, бо він зазвичай не міг погасити всю суму, програвала країна, держава, тому що від суми продажу цього конфіскованого майна держава отримує виконавчий збір. На сьогоднішній день виграють всі. Держава отримує більший виконавчий збір, стягувач і боржник мають більше коштів для того, щоб реалізувати свої права і обов'язки. Тому що акціон передбачає продаж тому учаснику торгів, який дасть більшу ціну. От, власне, зареєструватися, як можна? Видно твоє прізвище, фамілії? Це є конфіденційна інформація. Єдине, що коли відбуваються торги, видно, скільки учасників. Там є зазначена сума лота, є зазначена сума внеску. Той внесок для того, треба зареєструватися, внести внесок. Якщо особа не виграє торги, їй повертаються всі кошти. А от, власне, на сьогоднішній день в Рівненській області, який найдорожчий лот, можна сказати, зараз є на цьому сетамі зареєстрований? Ви знаєте, я не готова вам зараз це сказати. Я не проводила таку аналітику, тому що все майно, яке реалізується, воно є на сетамі. Жодного майна, яке під реалізацією, немає. Але я такої аналітики не проводила. Ну там мільйонні, там по 10, 20, 30 є, там є по 5 гривень. А можливо, можете сказати, на яку вже суму дещо продано от в Рівненській області? За останнє півріччя, перше півріччя 2015 року, більше 14 мільйонів гривень отримано від цих таких торгів в Рівненській області. То нормально, поповнила собі бюджет, можливо, і держава, якщо воно йде? Ну, в першу чергу ці кошти йдуть на погашення боргів боржників. Так. Це і виконавчий збір, всі інші витрати, які пов'язані з реалізацією. А от, власне, яких реформ очікувати у реєстраційній службі? Реєстраційна служба вже почала впроваджувати реформи. Ці реформи, вони теж є системними, але вони не такі глобальні, як в виконавчій службі. Однак, реєстраційні послуги на сьогоднішній день міністерство вже почало впроваджувати шляхом онлайн-сервісів, якщо ви знаєте. Так. Ось ми ходили з цими роздруківками по місту, як торгові агенти майже, але ходили всі працівники області, гарно спрацювали, і, напевно, зараз кожен третій знає про таку послугу міністерства. Але прагнення які? Прагнення, щоб майже всі 100% послуг, які надає реєстраційна служба, по реєстрації бізнесу, по реєстрації нерухомості, по інформації за об'єктом і суб'єктом нерухомого майна, по витягах, довідках, щоб він 100% міг бути замовлятися на сайті міністерства. Це швидше і це дешевше. Хто не зможе скористуватися, їм надасться конкурентне середовище. Тобто, якщо вони сьогоднішні йдуть тільки в реєстраційну службу, і були випадки буквально місяць тому, що люди займали черги за 2 тижні, для того, щоб вирішити питання черг, щоб люди могли спокійно отримувати послуги, яку вони хочуть, для того, щоб уникнути хабарів в чергах, бо вони були ці хабарі в чергах по всій Україні, міністерство вирішило роздати в конкурентне середовище цю послугу. Будемо надавати ми, інтернет-ресурс, так. Ми, місцеві органи влади. Ну, ми зараз маємо, в принципі, тенденцію працювати з НАБами, так званими, нотаріуси і акредитовані банки. Тобто, заходячи на цей онлайн-сервіс, будь-яку довідку можна витягнути без... На сьогоднішній день можна частину довідок, виписок можна отримувати на сайті. За одну хвилину я брала витяг по собі, по корпоративних правах, для цікавості. Я знала, який він той буде витяг, але в одну хвилину це. Тобто без початки, що там, як можна без початки, от, наприклад, зрозуміти, що це справжня довідка? Так. В кожному такому документі є індивідуальний номер. І цей індивідуальний номер, він свідчить про те, що документ є належним, офіційним, і він повинен бути, він береться за офіційний документ всіма органами, державними і банками в тому числі.
Цей документ зберігається один рік в архіві сайту, і можна його роздруковувати наступні рази безкоштовно. Але ви зрозумієте одне, що коли ви йдете, ви цей документ роздруковуєте не для того, щоб сусіду показати, правильно? А для того, щоб десь кудись його подати. Так, для себе. Да, тобто ви даєте, і ви відповідаєте за дійсність цього документу. Якщо він є фальшивим, то відповідно ви будете мати від того наслідки. Можна і печатку підробити, і підпис про бажання, розумієте? Тобто подаючи цей документ, ви несете за нього відповідальність. Мало того, з 1 жовтня органи державної влади, місцевого самоврядування будуть підключені до реєстру, де вони будуть бачити всю інформацію, яку на сьогоднішній день несуть люди по виписках, довідках, навіть свідоцтва про народження, свідоцтва про одруження, виписки по підприємцях, по юридичних особах. До всього всієї інформації буде доступ безкоштовний в цих органах державної влади, місцевого самоврядування, і вони не будуть мати права в людей вимагати якісь копії, там, якихось свідоцтв чи інших документів. Це дуже добре, це можна виходити боротьба з корупцією, якщо так можна. Так. А от, власне, ви щойно заговорили, що деякі частини, деякі, як правильно сказати, обов'язки виконуватиме ЦНАП. Рівненське управління передає ЦНАПу. Підписаний меморандум між місцевою владою і юстицією. Це щось воно, про це що ви говорите? На сьогоднішній що це день, за меморандум такий? Так, це меморандум по співпрацю. Про що? Вже на сьогоднішній день ми можемо реєстраційні послуги передавати місту, району. Це зручно при ЦНАПах робити. Тобто райдержадміністрація, в кожній райдержадміністрації на сьогоднішній день в Рівненській області створені ЦНАПи. Вони вже функціонують майже всюди. В нас в місті ЦНАП зараз організовується. Вони вже можуть брати послугу по прийняттю документів і видачі документів. Тобто людина, яка звертається за послугою, вона не контактує з чиновником, який приймає рішення, що в принципі, унеможливлює корупцію. За цим меморандумом ми хочемо всю сферу послуг після прийняття законопроєктів, які вже пройшли перше читання, передати повністю весь цикл на ЦНАП. Це не означає, що 100% вони мають забрати цих всіх послуг. Скільки хочуть, стільки нехай забирають. Хочуть реєстрацію речових прав на нерухоме майно і обтяжень, хай роблять вони, ми будемо робити, розвантажимо черги. Але якщо вони виконують цю функцію для своїх громадян, вони розвантажують чергу, допомагають нам, уникають корупції, і що їх мотивує, забирають 100% адміністративного збору. Якщо це місто, то це місцевий бюджет. Якщо це райони, то, наприклад, за реєстрацію нерухомого майна в той сільський бюджет, де знаходиться, наприклад, це майно. Ось, я вже казала, до речі, за період травня і половину червня місяця тільки за реєстрацію нерухомого майна, не рахуючи там реєстрацію підприємців, юридичних осіб, адміністративного збору в нас надійшло 86, якщо я не помиляюсь, тисяч гривень. Це тільки по місту Рівне і тільки по нерухомому майну. Що в нас тут немає оренди, земельних паїв. Ось, тобто, тому я думаю, що така стаття доходу в кожному бюджеті буде не зайвою. І коли ми почали працювати із райдержадміністраціями, з якими вже опрацьовані, не всі ще опрацьовані, з міською владою, я дуже задоволена тим, що нас чують і хочуть зробити краще для людей. І ці меморандуми свідчать про те, що влада на сьогоднішній день готова йти на зустріч людям і готова до співпраці. Хоча це трошки треба, зробити ще якусь ділянку роботи. Але а власне, яка реакція була від міської влади, від Володимира Євгеновича? Він відразу погодився на таку співпрацю? Така ситуація дивно відбулася. Я раніше до того, якщо я була призначена начальником, виявляється, якась переписка між ЦНАПом і юстицією велася, і щось там не хотіли брати цю послугу, і не було бажання. Ось, я не зрозуміла, в принципі, про що мова йшла. І коли я прийшла на особисто зустрілася з Володимиром Євгеновичем і розповіла, що, в принципі, це для людей, для громади і для бюджету, питань не було. Це було відразу так, ми це будемо робити. То погоджено було відразу? Так, відразу. А чому тоді, раніше, ви кажете, розмовилися? Я не можу зрозуміти. Ви сказати не можете. Так, перший пішов австрійська райдержадміністрація, ось, потім інші адміністрації. Єдине, ось. А потім вже почали з інших адміністрацій, куди ми ще не доїхали, дзвонити. Самі. А ми, єдине в корці, ми не знайшли спільного консенсусу. Чому? Для мене є питання. Тому що, я думаю, там ВО, непризначений голова адміністрації. Але мене дивує така поведінка. Я не хочу переходити на особистості, але, знаєте, сидіти і чекати, як воно буде, це одне. Незважаючи на те, там ВО чи не ВО, треба, якщо ти на державній службі, треба працювати. А не вичікувати, що буде завтра. Завтра може бути будь-що.
з нашою ситуацією, то може всяке статися. 100%. От, власне, ви їздите по кожного тижня по районах, спілкуєтеся з людьми. Які найболючіші теми вони вам розказують? Я вам хочу сказати, що не у всіх районах люди активні. Ми зараз намагаємося, тільки цей тиждень у нас не вийшов, а на наступному тижні ми їдемо у вівторок в Дубну на прийом громадян. В деяких районах люди активні. В деяких, наприклад, північні райони, мене дивує, таке враження, що людей все взагалі влаштовує. Що по виконавчі, що по реєстраційні, що по нотаріату. Все нормально, все спокійно, люди не йдуть на прийом. Для мене це питання, скажіть, будь ласка, навіщо ми тратимо, ну ми робочі питання багато вирішуємо. Ми там і по структурі, і по юстиції, і по всіх наших органах зустрічаємося з владою, переговорюємо за оці, за цю співпрацю, шукаємо якісь, тобто в нас роботи вистачає в районі. Але, будь ласка, приходьте на прийом, не буде відписок, якщо я можу допомогти, хоча б, якщо є можливість, або підказати людині, куди звернутися дійсно, можливо, вона не туди звертається, або якщо ми можемо чимось допомогти, ми допоможемо. Трошки активніше треба, ми ж до вас їдемо, то ви вже ж, будь ласка, приходьте. Люди, можливо, розчарувалися в попередньому, чи в попередній владі, чи як про вас сказати, тому вже не можуть, не знають, як довіряти теперішній владі такого плану, це як на мене така думка. А от, власне, як ви повідомляєте про те, що ви будете їхати? Як доносите на офіційному сайті адміністрація, районна рада, управління юстиції, всіх офіційних установах розвішуються оголошення. Ось і в місцевих газетах також. А в місцевих газетах людина може прочитати? Так, і в доступних місцях в органах державної влади місцевого самоврядування оголошується оголошення розміщується. От, власне, якщо люди якісь, ну, приходять, не буває так, що людина не прийшла, прийшла з якоюсь проблемою, як вдається вирішити цю проблему? Ви розумієте, що є ситуація така, що, ну, дійсно, є проблематика, на яку я не можу вплинути, наприклад. Тобто вона не в межах моєї компетенції. Якщо це в межах компетенції юстиції, ми намагаємося в кожному випадку піти на зустріч, розібратися і допомогти людям. Чесно вам скажу, що коли в мене є пошта, то я більше вичитую звернення і відповіді на звернення, які зазвичай шаблони, змінюються тільки прізвище, для того, щоб побачити, чи можемо допомогти людині, чи не можемо, ніж, наприклад, якусь статистику у міністерстві. Я розумію, статистика – це важливо, але доля людська важливіша. Так. От, власне, з 1 липня почали діяти безкоштовні адвокати. Детальніше про цю систему, і в нас в Рівному скільки в Рівненській області, скільки приблизно відкрито вже таких центрів? Відкрито 3 центри: Рівне, Сарне і Дубно. Вони наразі приймають по всіх районах, всі мешканці можуть звернутися, вони по округах. Там Сарне – це північні райони, відповідно, приймають. Що це означає? Це означає, що на відміну від того, що було раніше, що малозабезпечені. Є ряд громадян, які могли використовувати право на захист в кримінальному процесі. То на сьогоднішній день така категорія громадян, як сироти, малозабезпечені, пенсіонери, учасники АТО і члени їх сімей, вони можуть використовувати право на безкоштовну правову допомогу при складенні процесуальних документів, позивних заяв, при представництві в судах і в цивільних, і в адміністративних справах, в тому числі проти держави, і в кримінальних справах, якщо вони є у якості потерпілих, бо такого права раніше не було передбачено. Тобто, якщо людина підпадає під цю категорію, вона може розраховувати на те, що держава їй дає на допомогу безкоштовного адвоката. А держава вже сама безпосередньо з тим адвокатом розраховується. Я зрозуміла. Це потрібно мати, так зрозуміла, довідку, щоб категорію підтвердити, чи так, я маю безкоштовну довідку. Або довідку про доходи. Ну, є там перелік документів, які людина звертається, їй надається інформація, що вона має надати, для того, щоб довести, що вона, тому що якщо всі ринуть, то ті, хто має право, точно не попаде, бо така ситуація. Звісно. Цими центрами хто більш управління має? Управління юстиції, чи хто на них керує? Ці органи підпорядковуються безпосередньо міністерству. Тобто вони є в структурі Міністерства юстиції. Я зрозуміла. Знову ж таки, пані Іванно, декілька разів ви наголошували про те, що плануєте переїхати з цього приміщення, де ви управління юстиції орендує своє приміщення, в якесь інше. Як проходять ці переговори? Ви розумієте, от є момент, коли державники розуміють, що я не прошу для себе, це не є моє приватне житло, що мені взагалі там нічого особливо не треба. Це, по-перше, для мешканців зручно, коли вони можуть з усіма питаннями, а питань багато, тому що це питання нотаріату, це питання банкрутства, це питання власності, це питання виконання судових рішень, це питання правової допомоги і так далі.
до нас, коли доходять до 7-го, а пенсіонери їм приходиться дуже часто до 9-го, до 9-го доходити, в мене кожен день серце кров'ю обливається. В нас же працівники звикли ось до такого режиму. Але це державна установа, і треба думати по-державницьки. Воно мені особисто, як приватній особі, не цікаво, я не прийшла там бути, скільки, не знаю, 12 років, але для міста і для області це потрібно зробити. І треба, щоб було усвідомлення, тому що це треба і для людей. Повірте, що якщо в районах і в місті органи юстиції працюють погано, то люди не кажуть, що юстиція погано працює, а вони говорять, що влада погано працює. Вони не розбираються, під чим це підпорядкування. Тому співпраця місцевої влади з нами є в тому числі вигідною і для місцевої влади, і для їхнього авторитету. І зараз проходять переговори по декількох об'єктах. Боюсь, чесно кажучи, вголос щось сказати, щоб, ну, таке. Якщо щось буде вже конкретне, то я обов'язково вас повідомлю. І перше питання таке виникає, чому у вас і ліфт не працює цих людей, які на 7-9 піднімаєте? Коли вже буде працювати такого плану, мені здається? Приміщення не наше. І ми не маємо права на капітальні видатки на сьогоднішній день. Це нам заборонено. Тобто, якби навіть і ми знайшли ці кошти, ми просто не будемо мати права то робити. Я зрозуміла. Пані Іванна, час добігає завершення програми. Останнє таке запитання. На посаді ви майже уже 2 місяці. Колишній керівник, колишній начальник управління юстиції Данилюк не перестає собі надіятися на те, що він якоби повернеться в крісло. Суд судився, суди закінчилося, його як поновили. Як далі ситуація проходить? Бачу, ви на посаді, ви обіймаєте цю посаду начальника. Як ситуація ця проходить? Я вам скажу, що я за посаду, по-перше, не тримаюся. Сильно за тим, що відбувається у справі Степана Івановича Данилюка, не дуже спостерігаю. Я зараз зосереджена на своїй роботі. Я призначена, не звільнена. Я відповідаю за процес, який відбувається в юстиції, і це саме головне. Побачимо, зараз покаже. Тобто він зараз не приходить, нічого не заявляє? Зараз ні. А приходив ще? Ну, були в нас розмови, так. Тобто зараз все тихо, спокійно. Я вам дякую, пані Іванна, за розмову. Програма добігає завершення. Вам успіхів. Дякую. І будемо надіятися, що ці реформи, які планує управління юстиції, все-таки вони відбудуться і тільки на краще. Дякую. Нашим глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був начальник головного територіального управління юстиції у Рівненській області Іванна Смачило. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та залишайтеся з нами.